Друзі, ну і гарна новина. Хто їздить маршрутом Київ-Чернівці, Укрзалізниця оновила плацкартні вагони. Каже, що тепер вони мають сучасну систему кондиціювання, більш сучасні вбиральні і індивідуальну підсвітку біля усіх місць. Оновлені вагони вже курсують, і подивитися, як саме вони виглядають, наскільки там комфортно, ми відправили нашого кореспондента Олександра Ковальова, і він зараз з нами буде на прямому зв'язку. Олександре. Олександре, ну здивуй нас, які це оголені вагони. Які оголені? Вагони. Якщо дуже оновлений вагон, то можна там бути і оголеним. Головне, щоб було комфортно. Саня. Доброго ранку, друзі. Ну, складно продовжити спокійно далі, але все ж спробую. Знаєте, тут дивує багато чого в цьому оновленому плацкартному вагоні. Це поїзд Київ-Чернівці. Він прибув сюди до залізничного вокзалу о 7:02. От вдалося його притримати спеціально для глядачів сніданку, аби показати, власне, як же ж виглядають ці оновлені плацкартні вагони. Вони вже курсують, ними вже користуються. Ну і зараз швиденько покажу вам, що тут змінилося. Ну, перше, це, звісно, вбиральня. Ти заходиш, проходиш повз неї, і тут вже дійсно вбиральня оновлена. Після рейсу тут навіть зараз доволі чисто прибрано. Це вакуумні туалети, яких раніше не було у плацкартних вагонах. Якщо пройти трохи далі, тут, ви знаєте, стало трохи світліше однозначно, адже ось такий темний колір змінився вже світлішою тканиною. Оновилися ось ці сидіння. Зараз спробуємо показати трохи темно. Ми знову вирушили в дорогу, сподіваюсь, в депо. І от, власне, можемо подивитися, як виглядають сидіння. Бачите, вони мають отакі от подушечки, з якими вже зручніше буде сидіти. Колір сидінь змінився. Якщо придивитися трохи далі, там можна побачити індивідуальне освітлення, яке є біля кожного місця. І, що цікаво, є навіть ось такі от розетки, які, сподіваюсь, будуть працювати. Ну і, власне, є USB-виходи, якими також можна скористатися, підзарядити телефони. Ну, от більше про оновлення я вже розпитаю у речника пасажирського напрямку Укрзалізниці. Олександр Шевченко вже мене тут чекає. І не просто так, вже нам заварили навіть чай. Доброго ранку вам, Олександре. Ну, от, власне, почали ми говорити про оновлення. Щось я згадав, ти що побачив, що ще оновилося у поїзді, про що ще треба знати. Доброго ранку. По-перше, оновився чай. Одразу видно ваше здоров'я. А по-друге, треба сказати, що у нас вагон став в цілому світлішим, тому що тут абсолютно нова обивка, вона миється, вона акуратна, вона якісна. А тут додалися розетки USB-порти, тут вакуумні туалети, тобто можна забути про санітарні зони, туалет доступний пасажирові завжди. А ще тут є якісне регулювання освітлення, відкриваються всі вікна, хороші рундуки, які закриваються, лагідні провідники. Тобто все для зручності пасажирів в наших соціальних вагонах. От, до речі, перед зйомкою говорили з вами, так, і говорили про те, що такі вагони от неможливо десь закупити. Плацкартна історія для України абсолютно унікальна, і виготовляє плацкартні вагони, ну, дуже обмежена кількість країн, дуже обмежена, ми одна із них. Чи реально їх десь закупити, чи все-таки плацкарт – це тільки про оновлення, вдосконалення в межах країни? Ну, проблема, напевно, в тому, що під час війни закуповувати щось нове – це завжди доволі боляче, тому що всі фінанси йдуть, в першу чергу, на фінансування обороноздатності країни. Відтак, ми ремонтуємо. Ми маємо власні виробничі потужності, ми маємо спеціалістів, які можуть ремонтувати вагони. Це вдвічі дешевше, ніж закуповувати новий. Більше того, побудова нового вагону – це щонайменше 2 роки. Відповідно, ми не можемо стільки чекати, нам треба перевозити людей вже зараз. Ви бачите, що залізницею зараз їде все і всі, від перших осіб держав до поранених. Відповідно, нам необхідно вивозити людей максимально, евакуація теж продовжується. Відтак, плацкартні вагони – це наша данина поваги якраз соціальним перевезенням Укрзалізниці. Ми розуміємо, що це ми можемо робити самостійно на власних потужностях. Я знаю, що напрямок Київ-Чернівці вибрали не просто так. Це дуже популярний напрямок нині. Цікаво, скільки ж загалом таких вагонів є, і тільки на цьому напрямку вони зараз курсують? Ну, саме такі модернізовані вагончики, вони є на цьому напрямку, на напрямку Київ-Чернівці. Таких вагонів всього 8, до кінця року буде щонайменше 10. Тому продовжуємо робити якраз от таку модернізацію. Якщо пасажирам вона, що називається, заходитиме, якщо будуть позитивні відгуки щодо
ну, всього того, що є в цьому вагоні. Я думаю, що ми будемо масштабувати це і робити їх далі і далі, і ставити на інші напрямки в тому числі. Ну і власне важливе питання щодо ціни, чи вплинуть такі оновлення на вартість квитків? Точно ні. Вартість у нас незмінна, вона законодавчо регульована, встановлена. Ми не плануємо її під час війни підвищувати, тому вартість ніяк не зміниться. Пане Олександре, дякую дуже. Ну, от Олександр Шевченко розказав про оновлені вагони в «Укрзалізниці». От наразі це один із них, плацкартний оновлений вагон, який зараз, яким зараз можна скористуватися по дорозі від Києва до Чернівців, від Чернівців до Києва, друзі. Користуйтеся. Ну, от з першого погляду, знаєте, дійсно доволі зручно стало, от як ми вже декілька разів сказали, світліше. Ну, і зручності от явно вже, зручностей вже явно побільше. Колеги. От вам в прямому ефірі за кілька хвилин приїхали Київ-Чернівці. Олександр Ковальов тільки на це здатен. Ну, ще портал в часі. Друзі, і пасибі, Саш, все розтлумачили і трошки надихнули. Бачите, хоча б хочеться, щоб такі вагони вже їздили давно в Україні. Там, я не знаю, вже років за 20, наприклад. Ну, вже сьогодні це сталося. Хоча б почасти, потроху. Але щось міняється, щось воно йде в ліпший бік. І це прекрасно. В ліпший бік ідемо і ми, друзі, тому що тут зустрічатимемо нашого колегу, а це Костянтин Грубич і його вже улюблена, народна, можна сказати, його програма «В ранках сніданку». Знаємо, споживаємо. З чим він до нас цього разу, маєте знати всі.